Східний перехід, поворот. Ти операцію робили, ви нахуй не зотворите, придурки, в нього з очима проблеми. Не з очима проблеми, ідіоти, блядь. Тихо. Показати, блядь, придурки, нахуй. Блядь, придурки, нахуй. І операції робили, блядь. Тихо, не кричати. Не кричати, нахуй. Піздець, блядь, йому що, блін, нахуй. Пізда, нахуй. Вот любят всякие эти начальники рассказывать о том, что они там проводят лекции, инструктажи, обучают полицейских дополнительно. После смены они приезжают, там их на час еще задерживают, рассказывают им, учат законодательству, каким-то новым приемам работы. И потом смотришь, бабах! Включи поворот и вставай! Я радий. Пане, мені придіть ваше посвідчення в Одесу до сукрисоціативу фонд військового страхування. Причина зупинки. Шановний! Причина зупинки. Хто мене спинив? Виходимо з автомобіля, шановний. Причина зупинки. Та йди з автомобіля, чого? Руки запри від мене! Шановний. Алло! Чуєте, нас до вас дуже спокійно. Води! Дайте води. За що? По хлопці, пожалуйста, п'яні ганяєте. Яку? Не виконали. Три рази повторили. Що повторили? Представтеся. Представтеся. Вам представилися, та поліції вже мій рук. Посвідчення. Що ви робите? Наберіть йому. Сказав вийти, чого не виходить? На підставі. Підставі того, що у вас на даний автомобіль, є орієнтування. Ну і що? Прийшло орієнтування на даний автомобіль. Посвідчення. Шановний, от дивіться моє посвідчення. Швидку визивайте. Визивайте швидку. Визви швидку. Сісти на місці. Сісти на місці. Тихо, тихо, тихо. Не треба це падати. Не треба це робити. Не треба вже це робити. А це що взиваєте, буде хулігарка на вас кладена. Ясно? Добре. Газом дути за старту, блядь. Я сказав два рази вийти з автомобіля. І що? Де чим передбачено? Чим передбачено? Покажіть, відкрийте. Де? Він зобов'язаний вийти з автомобіля. Згідно закону України. Де він зобов'язаний вийти? Згідно закону України. Що ти мелиш, блядь? Покажи. Покажи. Буде в дежурці, я вам покажу. Зараз. Нема проблем. Зараз. Я вам ще раз покажу. Швидку викличте. Викличте швидку. 103 сюди. Вот честно, иногда уже себя чувствуешь каким-то попугаем, потому что повторяешь уже, блин, десятки, то есть сотни раз. Нельзя задувать газом в автомобиль. Газовый баллончик предусмотрен только лишь для того, чтобы отражать нападение. Нельзя проникать в автомобиль, если это связано с делом об админправонарушении. Нельзя ломать, крутить человека просто так. Нельзя на него надевать наручники, если он там не сопротивляется и не представляет никакой угрозы. Все по барабану. То есть, как хотим, так и делаем. Херячим всех подряд. Честно смотришь, вот, блин, я вот не люблю такие давать какие-то характеристики, но вот это реально просто быдло какое-то. Просто какое-то отмороженное быдло. В форме. С оружием. Ссылку на канал автора я внизу оставлю. Там еще будет, я так понимаю, продолжение. И суд будет 12 сентября. Поэтому, кому интересно, переходите, смотрите, приходите на суд, поддерживайте ребят. Ну, на этом все. Пока. Итак, власне, якщо ви уважно слухали презентацію сьогоднішніх курсів підготовки, одним з елементів є якраз питання законності і верховенства права. Відтак, ми говоримо про постійне підвищення кваліфікації, що має на меті уникнення тих передумов, які, власне, за наслідком яких стала вказана подія. Hold up, hold up, hold up.